Я сьогодні хотів би звернутися до всіх українців і нагадати за одну дату, яка відбулася в 1648 році, коли війська, українські війська, військо Запорізьке, Козацьке під проводом Богдана Хмельницького, об'єднана з військом кримсько-татарським, вперше в княжих байраках під проводом Богдана Хмельницького перемогли регулярну армію Речі Посполитої. Це була величава битва, де вперше організоване українське військо зробило все, щоб знищити практично передовий загін польської армії. І воно це зробило. Незважаючи на переважаючі сили польської армії, але українські козаки, українські татари або кримські татари тоді змогли об'єднатися заради величної перемоги. У зв'язку з цим уже 5 років на цьому місці відбувається музичний етно-рок-фестиваль, який називається «Козакфест», присвячений цій перемозі. Тому я хочу всіх запросити до, по-перше, відвідати цей фестиваль. У минулому році на цьому фестивалі ми перейшли рубіж 100 тисяч відвідувачів. І це доволі таки потужний якраз фестиваль на східних теренах української, наголошую, української музики, української пісні, українського слова. Там ви побачите досить багато різних і цікавих речей. Тому, шановні земляки, запрошую вас відвідати цей фестиваль. Дякую.